Вітаю на годиннику 17-та година. Час новин на телеканалі ЮА Донбас. В студії Карина Луніна. Двоповерхівка на вулиці Василя Стуса руйнується у Краматорську. Минулого тижня на будинку розірвалася металева стяжка, що зробили рік тому. Всередині будинку тріскаються несучі стіни. Гроші на капітальний ремонт з міського бюджету виділили. Аби почалися роботи, жителі квартир мають виїхати та самостійно шукати собі оселю мінімум на півроку. Деталі у сюжеті. Металеву стяжку на цьому будинку на вулиці Василя Стуса зробили рік тому. Минулого тижня на другому поверсі вона розірвалася. В ніч зі середи на четвер її розірвало. Будинок сунеться і фундамент просідає. Боюсь, що дім просто складеться. Стіни цього будинку у тріщинах, як зовні, так і всередині. У квартирі Вікторії, яка живе на першому поверсі, вони почали з'являтися у серпні минулого року. Тут з родиною живе 12 років. Це все коридори, це зала. Ось тут рама відходить, ось це несуща стіна, ось в ній ось це розходиться. Вже тут нічого у нас немає під цією стіною, вже якби там, все ближче до окошечка, тому що страшно. Навіть коли кушати готуєш, воно вже сипеться все. Камні падають, ви ж бачите, там камні прямо вони от позастрівали. Гіпсові маяки на тріщинах тут по всьому під'їзду. Маячки стоять от з марта, які по наружним стінам, а внутрі вони вже відвалюються. От. Лопнув навіть в цій квартирі, в 16-й ви зайдете, це надо мною сусіди живуть. Стояк лопався, це ще до стяжки. Стяжки нам ще не робили, але вже підвіжка в домі була. Вот, це був 18-й рік. Да. А 19-му вот у мужчини в нашому же під'їзді зажала була двері, не змог там попасти. Ну, зайдіть, посмотрите. Два роки назад зробили ремонт, тут капітальний робили. Все оббивали і по-новому заштукатурили, зашпаклювали, все. Стіни були підготовлені як ліки, але почало тріскатися. Потім не стали вже робити, тому що тріщить і тріщить. І от дотріщалося, що вже такі обвали у нас пішли. Страшно заходити. Ремонт далі не змогли робити просто. Дом він, как бы, з'їжджає на ту сторону, ця стіна залишається, а ця їде во двор. Будинок руйнується через поганий фундамент, каже інженер Олександр Полубєхін. Його проєктна організація 7 місяців тому зробила технічний огляд цієї двоповерхівки. Аби почати тут капітальний ремонт, потрібне доопрацювання проєкту зсередини. Для цього мають відселити звідси людей. Були деякі катаклізми у нас літом, коли ливні пройшли. Пройшло підмивання, видимо, ґрунтів под фундаментами. Вот. А фундаменты здесь, надо сказать, очень слабые и, скажем так, их полное отсутствие, скорее всего. Вот. И начались новые подвижки дома. Поэтому необходимо новое техобследование. Вот. И обследование не внешнее, а внутреннего состояния внутренних несущих стен. Потому что подвижки пошли именно там. Вот. Ну, естественно, обследование внутри дома, это отселение жильцов, это вскрытие конструкции полов, вскрытие выполнения шурфов. И обследование состояния грунта, даже не фундамента, а грунта. И тогда уже какие-то мероприятия предусматривать можно. У цьому будинку 32 квартири. Їх жителі мають виїхати мінімум на півроку, поки триватиме капремонт. Оселю на цей час, каже начальник відділу житлового господарства Володимир Вакалов, місто може надати не всім. Жилищним кодексом України предусматривається, ну, як можна сказати, допомога від міста тільки тим квартирам, які не приватизовані. В цьому домі з 32 квартир 4 квартири не приватизовані. Ці квартири по жилищному кодексу город предоставит жилье. Речь идет об общежитии на Клубной 4. Там есть сейчас 15 свободных комнат. Но основной тяжесть ложится на жильцов этого дома, именно собственников квартир. Они должны сами найти квартиры и переїзд осуществить своїми силами. Наразі на капітальний ремонт будинку, каже Володимир, з міського бюджету виділено понад 2 мільйони 800 тисяч гривень. На Прозоро вже обрали підрядника. Розпочати готові, тільки но всі жителі будинку виїдуть. Вони як би просять нас допомогти, але людям реально нікуди їхати, і це треба всі мебель вивезти, ну, повністю все вивозити. А куди взагалі жити? Це все не влізе. Мені, наприклад, нікуди виїхати. Так же точно 15-та квартира, їм теж нікуди. Ну, люди некуда выезжать, бабушка там лежачая. Мы хотим, конечно, чтобы что-то равноценное, такое же, равноправное давали, как это,
чтобы выехать. А так, те жители не хотят, которых пока еще не коснулось. Но если тут бабахнет, то их же тоже так же коснется, как и нас. Также не будет у них ничего, ни газа. Це вже другі збори жителів будинку із представниками виконкому та підрядниками, на яких вирішують питання з відселенням. Поки до єдиного рішення не прийшли. Журналісти Суспільного стежитимуть за ситуацією. Надія Задорожній, Євген Єжов. Новини на Суспільному. У Нижній Дуванці відремонтували ділянку дороги Р-66. Підрядна компанія зробила нове асфальтобетонне покриття від мосту через річку Красна. Гроші на ремонт, а це понад 2 мільйони гривень, виділили з державного бюджету, розповів виконуючий обов'язки начальника служби автодоріг у Луганській області Олександр Сивачок. В Нижній Дуванці це був аварійний ремонт, тому що там 64-й кілометр плюс 500 метрів і 64-й плюс 900 метрів. В цьому році слід відмітити, що не проходила розпорошеність фінансових коштів по всіх районах, як було раніше, а ми зуміли сконцентрувати деякі ділянки, особливо які були побажання мешканців Луганської області, були враховані. Також Олександр Сивачок каже, що розпорядженням Кабінету міністрів передбачено понад 100 мільйонів гривень на ремонт ще однієї ділянки дороги. В цьому році ми плануємо приблизно 37 мільйонів освоїти на цій дорогі. І це буде від Р-66 від 50-го до 60-го кілометра. І на слідуючий рік плануємо продовжити роботу на цій ділянці. Нагадаю, дорога Р-66 – автомобільний шлях регіонального значення, який поєднує північну територію Луганщини з південними районами. У Краматорську представники Латвійської республіки передали гуманітарну допомогу для жителів прифронтових зон Донецької та Луганської областей. Таку допомогу на Донбас латвійці передають в 16-те. На площі перед Донецькою облдержадміністрацією вантажівка із мішками. В них одяг, вата та бінти для жителів прифронтової зони. Все це передали представники Латвійської республіки. Для нас це дуже важливо допомогти сьогодні Донбасу, тому що маємо дуже багато політичних декларацій, але практична підтримка є дуже-дуже важливою. За 5 років таку допомогу жителям Донбасу латвійці надають у 16-те. Все починалося з того, що спочатку були дипломатичні зустрічі. Дипломатичні зустрічі перейшли в доставку гуманітарних вантажів. Потім це почалися соціальні проекти, гуманітарні проекти, спрямовані на підтримку населення Донецької області і Луганської області, в частності. Латвійська делегація з 2014 року надала більше 200 тонн допомоги, як матеріальної, так і медичної. Цього разу одяг та перев'язувальні матеріали отримують жителі Мар'їнки та Станиці Луганської. Юлія Синельченко, Євген Єжов. Новини на Суспільному. У Дружківці завершився передсезонний хокейний турнір «Донбас Опен Кап 2019». Турнір відбувався з 6 по 8 вересня. В ньому брали участь команди з України, Польщі та Латвії. Кожна з команд зіграла по 3 гри. Хто виграв кубок відкритого чемпіонату з хокею, розповість Анастасія Славкова. У фінал турніру вийшли хокейний клуб «Донбас» та польська «Краковія». Вони отримали однакову кількість очок у турнірній таблиці за 3 дні змагань. Першу шайбу хокеїсти «Донбасу» забили на 10-й хвилині першого періоду. За 2 хвилини «Донбас» знову відправив шайбу у ворота суперника. Підтримати донечан з'їхалися вболівальники з різних міст України. Владислав – з Харкова. Жорстко слишком. Ну, тому що толкаються місиво. Хокей Донбас – це круто, хокей Донбас – це клас, хокей Донбас – це тільки для нас. За підсумками 3 періодів, хокейний клуб «Донбас» переміг «Краковію» з рахунком 4-1. Кубок «Донбас Опен» залишився у Дружківці. А де
каждого турнира всегда зависит уверенность в дальнейшем. На таких турнирах, когда три игры подряд, идет сплочение коллектива. То есть, когда ребята бьются друг за другом. Мы довольны тем, как мы провели турнир, довольны игрой всех игроков и всех линий. Уважаем же добрый матч. Матч в целом на очень высоком уровне. Очень здорово сыграл вратарь команды Донбасса, который у нападающих Кракова были шансы забить, но он им не позволил этого сделать. А так в целом третий матч очень тяжелый. И как и все предыдущие, тоже на хорошем уровне прошел весь турнир. Найкращим захисником турниру став гравець Донбасу Юрій Сильницький. Гра була равна. Соперник тоже мастеровитый. Бежали, давили. Так за счет характера где-то переломили, где-то чуть повезло. Серйозна гра була. Предсезонний міжнародний турнір «Донбас Open Cup» проводиться восьме. Його організатором є хокейний клуб «Донбас». Даний турнір в Дружковці проходить вже четвертий раз. Всього це восьмий розіграш. До цього турніри проводились в Донецьку. Проходить він серед чотирьох команд в системі «Каждый з каждым». Перша гра чемпіонату України відбудеться 14 вересня. «Донбас» зіграє з хокейним клубом «Дніпро» з Херсоном. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше інформації на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок з редакцією новин за номером, що зараз на екрані. Більше новин розповість Сергій Окішев в наступному випуску о 19-й. Я ж повернусь до цієї студії завтра. Бажаю вам приємного вечора в колі рідних та близьких. Бережіть себе!